Венгерський тактик. Це у нас венгерський тактик. Значить, дуже ефективний препарат від кліща, від воротоза бджіл. І зараз я його буду випробовувати. Ну, полоски потрібно було поставити ще раніше, в серпні, а зараз уже вересень, десь 12 число вересня. От я зробив таку контрольну бутилочку, 0,33 мл. Є шприц мірний. Тобто ця бутилочка, це венгерський тактик. Чим він зручний? Тим, що можна шприцом набрати, скажімо, 0,2 мл. І це мені вистачить на 4 сім'ї. І розмішати такі маленькі бутилочки. І оприскати контрольні сім'ї, подивитися. Значить, бутилочка зроблена так, що таким чином, що тут, ну, детська водичка, 0,33 мл ємкость. Посудина. Значить, тут така штучка в ній була. Для пиття води дитиною. Сюди вставляється колпачок від шприца такого. Трошки ізолентою, щоб герметизувати. Тут проколив 4 дирочки іголочкою від шприца. І можна спокійно поливати по вуличкам контрольні сім'ї. Це дуже, дуже зручна штука. Так, ну от ми набрали 0,2 мл розчину. І він зразу вже побілів. Зараз ми його додамо в воду. От закрили бутилочку. І зараз цих 0,2 мл ми додаємо сюди. Так. І тепер потихоньку починаємо додавати водичку. І одразу наш розчин стає такого білого кольору. Білого молочного кольору. Ось такий от біпін. Тактик, венгерський тактик. Так, зараз ми промиваємо шприц, тобто треба набрати рідину. От вона дуже біла стає в шприці. І пару раз промись його. Уже заметно, сразу воно молочного цвіту додається. Так повністю треба промити шприц. Ну от ми вставили сюди прискалку, зажали її пробочкою. Дуже зручна водичка така, бутилочка тара. І тепер у нас є тут 0,33 мл розчину венгерського тактика. Весь побілів, такий характерний у нього запах, такий бензола якогось. І зараз прольємо 4 контрольні сім'ї, можливо 3, в залежності від сили сім'ї, 10 мл на вуличку. Положимо контрольні газетки і будемо спостерігати, яка кількість кліща впаде. Якщо буде помірна кількість, ну, почекаємо до тієї пори, поки вийде весь розплід. А потім комплексно всіх обробимо. Якщо сильно багато буде падати, прийдеться оброблювати всіх зараз, потім ще раз. Отакий от венгерський тактик. Дуже зручна упаковка, в тому плані, що її можна відкрити, набрати в шприц скільки потрібно робочого розчину і зробити собі ліки для обробки від кліща. А, допустимо, от ампулки вже, якщо розбив, потрібно робити 20 доз, чи там 10 доз. Так що, таке от застосування венгерського тактика. А далі я зніму відео, як я буду обробляти цією бутилочкою бджіл.